Зимова негода на Херсонщині триває. Різкий температурний перепад спричинив сильну ожеледицю. Як борються з негодою та коли прийде довгоочікуване потепління, дізнавалися наші журналісти. Синоптики прогнозують, що весни херсонцям цього року доведеться почекати, адже температура до середини місяця буде з позначкою мінус. До того ж, очікується новий циклон. Циклон також буде починатися від 14-го. Опити при проходженні циклону ми очікуємо 14, 15, 16, 17 березня. Температура знову вночі буде знижуватися до відвіяних позначок, але в день 5-10 градусів, не більше. Наразі у місті працює спеціальна техніка, яка обробляє піщано-сольовою сумішю основні магістралі міста. Найбільше уваги приділяється спускам та підйомам, ділянкам поблизу пологових будинків та лікарень, станції швидкої допомоги, пішохідним переходам та зупинкам громадського транспорту. На зараз в черговому режимі знаходиться один автомобіль з піщано-сольовою сумішю. Почали ми працювати о 2 годині ночі, 6 автомобілів. Це вся техніка, яка є в наявності. Це 2 МАЗа КРАС, 3 ЗІЛА. От. Ну, звичайно, фронтальний навантажувач, який навантажує піщано-соляну суміш в автомобілі. Вони працювали з 2 години ночі, обробляли місто, автошляхи міста. Закінчили десь близько 8 годині. Потім ми дороги вже не потребували нашої уваги. Також за роботою комунального підприємства можна слідкувати в онлайн-режимі. Для того, щоб мешканці міста Херсона бачили, які вулиці оброблялися, у котрій годині, на сайті Херсонської міської ради є банер дорожник, на який, коли заходите на цю сторінку, є вкладка з правої сторони вверху «Історія». Вибираєте будь-який автомобіль, дату, і він показує усі маршрути, по яким проїжджав цей автомобіль. Фахівці радять дотримуватися певних правил пересування при складних погодних умовах, переходити вулицю лише у місцях пішохідних переходів, не наближатися впритул до будинків та споруд. У разі виникнення екстрених ситуацій звертайтеся за номерами телефонів 1518 та 050 309 1580.